Президент Португальської Республіки Марсело Ребело ді Соза. Слава Україні! Слава! Президент Зеленський. Пане президенте Зеленський. Завіче буде підтримувати вашу незалежність. У минулому на осудне стерпного російського вторгнення у згоденні на підтримку ЗЦ для вашого законного захисту. Без якого не було б і не буде миру та безпеки в Європі. У майбутньому в Євросоюзі і НАТО. Обіймаю в зоробрієнній і незламний український народ. Особливо для ваших братів і наших братів, які живуть у Португалії. Хай живе незалежна Україна. Хай живе братерство між українською і португальською народами. Слава Україні! Слава!